Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. На прес-конференції в Ісландії президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ не планує просити західних партнерів надіслати військовий контингент для підтримки країни, незважаючи на можливу участь військових з Північної Кореї на боці Росії. Політолог Роман Москаль зазначив, що інші політики, скориставшись ситуацією, навпаки, могли б звернутися по допомогу. Начальник генерального штабу ЗСУ Валерій Залужний раніше ініціював залучення французьких легіонерів, однак отримав відмову від Зеленського. Залужний правильно вирішив відсторонити політиків від роботи штабу, і така дія може бути доцільною і для сирського. Хоча союзники України не зобов'язані воювати за нас, вони могли б допомогти закрити білоруський кордон, що звільнило б необхідні резерви. Саме завдяки залужному, в перші дні війни, українська авіація та ППО вціліли під російським ударом. Під його керівництвом були звільнені Київщина, Чернігівщина, Сумщина, а також Харківщина і Херсон. Ці досягнення стали можливими, поки військові операції залишалися поза політичним втручанням. Коли контрнаступи українських сил потрапили до планів Москви, ситуація стала мінятися. На відміну від успішного контрнаступу під Харковом, довіра до залужного в суспільстві залишилася незмінною, тоді як президент Зеленський часто переглядав ідею залучення іноземних військ, зокрема французьких і польських, для захисту Західного кордону України. Згідно з джерелами у Вашингтоні, Залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО для забезпечення Східного округу, тобто України, що значно посилить співпрацю. Генерал уже працює з командою. А інші українські офіцери можуть також отримати нові посади в альянсі. Паралельно змінюється і командування ЗСУ, оскільки новий головнокомандувач прагне формувати свою команду. Анастасія Михальниченко зазначає, що варто уникати чуток про приватне життя нового головнокомандувача, адже Сирський має значний досвід на командних посадах. Проте, незважаючи на його компетентність, він не користується таким авторитетом як залужний. Є припущення, що призначення залужного в 2021 році могло бути спробою перевірити єдність у вищих командних лавах перед початком війни, ймовірність якої тоді обговорювалася. Рішення Зеленського, яке привело до цього призначення, виглядало як вдала стратегія, що в критичний момент дало ЗСУ можливість діяти автономно. Зеленський створив ставку верховного головнокомандувача для зміцнення контролю над військовими операціями. Очевидно, що деякі провали можуть бути покладені на залужного, зокрема звинувачення в недостатній підготовці до широкомасштабного вторгнення. Хоча офіційно його нагороджують, суспільна повага до генерала може постраждати через медійну кампанію. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.